Їжу готував на багатті, замість води їв сніг, а спав у підземному гаражі. І все це під постійними обстрілами. Такими пам'ятає останні дні в рідному Маріуполі Олександр Луговий. Попри загрозу життю, зі сховища виїжджав одним із останніх. Вийшов на вулицю, побачив, як возле моєго дому вже окапується танк. Це був 20-й день. Тобто, розуміння того, що зараз буде тут взагалі жорстко. Мы прыгнули в соседскую машину, там с нами дедушка жил еще на гараже, то есть нас жило там человек 150, но на тот момент, когда выезжали, уже нас там жило человек 8. То есть уже люди потихоньку-потихоньку выезжали. Мы, ну знаете, как любой, наверное, Мариуполь максимально старался остаться до конца, в надежде того, что закончится, что-то улучшится, ну то есть в этом плане. Поэтому, когда уже увидел танк, ну, надеяться было не на что. У Маріуполі мав своє помешкання, автівку та бізнес. Керував тренажерним залом. Втім, окупанти вкрали і вивезли з нього усе обладнання. Квартиру розікрали теж, а машина згоріла. Єдине, що встиг взяти з собою – документи й кота. До Кропивницького приїхав 2 місяці тому. Місяць ми сиділи, не то, що нічого не хотілося. Голова кипіла від негатива, від новостей, від цього всього. Но ми вже, вроді, в спокійній, да, обстановці знаходимося, але мислі всі там, вдома. Понятно, что материальные ценности, да, все жизненные приоритеты, все остались там. То есть жизнь, ну, подвисла. Она ни назад не отошла, ни вперед не двигается. Вот это подвисшее состояние, и в нем все. Оно начало настолько уже негативить и настолько вот садить, наверное, ну, какую-то надежду. То есть, ну, ничего не хотелось. Загартований спортом, довго в пригніченому стані чоловік перебувати не звик, тож почав шукати через соцмережі волонтерів і місцевих спортсменів. Так поступово зміг повернутися до улюбленої справи. Серце наше б'ється, поэтому надо двигаться, хочеш, не хочеш, вперед. Ну, в петлю ми не всі не полезли, поэтому надо двигаться. Везде по чуть-чуть я уже скомпонував какую-то себе, ну, деятельность, какое-то занятие. Наразі чоловік набирає групи для занять кросфітом, а ще уже провів благодійну руханку та забіг. Пригаем, пригаем. Пригаем, пока не устанем. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.